Дві людини загинули, і ще восьмеро зазнали поранені. Росіяни впродовж минулої доби знову тероризували Херсон. Місто зазнало 7 десятків обстрілів. Гатили з мінометів, артилерії, градів, авіації. Запускали безпілотники, розбиваючи цивільну інфраструктуру. Але попри це, в Херсоні та області триває ліквідація наслідків підтоплення, спричиненого підривом рашистами Каховської ГЕС. І в Херсоні працює мій колега, кореспондент ТСН Антон Куцуконь. Він з нами на зв'язку. Антоне, вже більше як 2 тижні після цього теракту. Що вона тепер з водою, чи від багатьох людських обійстів вона досі не відступила? Вітаю, святе. Вода вже суттєво пішла, але про це трішки пізніше. Спочатку про обстріли. Уявіть рівень якогось диявольського цинізму росіян. Тобто самі підірвали Каховську ГЕС, самі створили цю катастрофу. А зараз вони стріляють прицільно по нашим ДСНСникам, які ліквідовують наслідки того, що ті створили. Вчора одна людина серед цих двох, які загинули, це був саме ДСНСник-рятувальник. Він разом з бригадою виїхав на виїзд. І от 8 рятувальників отримали поранення, і от один загинув. Ще одна людина цивільна загинула. В росіян взагалі нічого людського немає, просто виродки. З приводу води. Зараз її рівень вже нижче 30 сантиметрів, і кожного дня вона все відходить і відходить. І так виглядає на те, що ще кілька днів, і взагалі вже її рівень нормалізується до попереднього. Люди, обійстя яких були підтоплені, вже можуть повертатися до своїх помешкань, можуть заходити подивитися, що там сталося, якої біди наробила вода. Але не всі, тому що є такі подвір'я, в яких вода з мулом стоїть десь на рівні коліна, і фізично просто не можна зайти в будівлю. Буває так, що ще там дах впав, тобто ти фізично не можеш зайти, і люди зв'язуються з рятувальниками, з волонтерами, аби ті приїхали і відкачали спочатку ось цю от це от місиве, що під ногами. До речі, отут на півдні самого Херсона, от всі вулиці пахнуть мулом, тому що він тут всюди. Але все ж таки місцеві, які постраждали, разом з своїми сусідами, разом з небайдужими, разом з рятувальниками, ДСНСниками, разом з поліцейськими, спільними зусиллями якось намагаються владнати це все, ліквідувати наслідки цієї трагедії. І про це пропоную подивитися сюжет моєї колеги Маргарити Потапової. Тут під російським артилерійським вогнем рятувальники доставляють воду. Давайте всі в укриття. І допомагають місцевим долати наслідки підриву дамби Каховської ГЕС. У нас на сьогоднішній день знаходиться 4 поранених, 2 в травматології, це цивільні люди. І в реанімації після тяжких операцій з нас знаходиться 2 теж громадян, які переправлялися. Один волонтер, який переправляв евакуйованих, а одна жіночка, яка оце постраждала в тому загальному човні, коли перевозили з Карташинки. За останню добу з 25 будинків на Херсонщині відійшла вода, звітують в ДСНС. До роботи в підтоплених прибережних районах стають піротехніки. Вони прочісують місцевість, аби вчасно виявити вибухівки та боєприпаси, які можуть будь-якої миті здетонувати. Загони рятувальників відкачують воду з підвалів багатоповерхівок та розчищають дороги від повалених дерев. За останню добу з осель херсонців було відкачено понад 24 тонни води. У передмісті ситуація складніша. Рятувальники всюди не встигають. У Комишанах неподалік від Херсона досі підтопленими лишаються кілька будинків. Місцева жителька Тетяна просушує меблі на вулиці та самотужки виносить воду з підвалу. В її будинку вода знищила усе майно. До великого потопу жінка думала, що найгірше вже пережила, коли російські війська градами гатили по вулицям її рідного селища. Вікна після того обстрілу досі забиті фанерою. Тепер радіє, що вчасно вивезла своїх вівчарок, поки дороги села не затопило. У нас 2 овчарки. Ми їх посадили в машину і вивезли. От це от єдине спасибо людям, які согласилися в Ніколаївській області привезти цих собак, поки у нас тут от це все ми не приведемо як-то в порядок. Половина домовладінь тут без води і світла. Ті, в кого є вода у кранах, пити її не ризикують. Не п'ємо, не купляємо.
Нічого, боїмося. Питну і технічну воду рятувальники доправляють людям автоцистернами. До того ж, кажуть, ДСНС на Херсонщині вже працюють 6 таких мобільних установок. Фільтрувальні станції, за допомогою яких можна очищувати воду в обійстях, де є вона у кранах або у свердловинах. Ніхто нас не біжав, везуть, роздають все время. Дякуємо, велике-велике дякуємо всій Україні. А цим човном на причепі дніпровські волонтери тиждень тому евакуйовували людей з першого затопленого мікрорайону на острів. Тепер рятують селян від спраги. Продукти, питну воду та ліки купували за донати від небайдужих українців. Перепливали через річку і потім носили руками воду. Десь кілометра півтора, дуже велика грязюка така була в нас. І це таки трошки тяжко було, але все одно, знаючи нужду людей, яка є зараз у них, то ми не можемо стояти в осторонь. Кожен, де хто може, якось допомагаємо, то ми допомагаємо. Інструменти для прибирання підтоплених будинків та знезаражуючі засоби – це те, що найбільше нині потребують жителі Херсонщини. Зайвою не буде і допомога на подвір'ях та у затоплених будинках. У сусідній Миколаївщині досі підтопленими лишаються кілька населених пунктів у Баштанському районі. У Снігурівській громаді від Великого Суходолу відрізана раніше Афанасіївка, досі без електрики. Там, куди її вже підвели, включати світло або електроприлади люди бояться, поки не просохнуть будинки. З Херсонщини Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН, 1+1 марафон, єдині новини.